Танцюють всі. Хмельницькі хореографи вкотре потішили перемогами на конкурсах. Досягнення на Кубку Поділля та відкритому чемпіонаті області зі спортивного танцю є беззаперечним підтвердженням високого рівня професійності подільських бальників. Конкурс подарував танцівникам безліч нагород, найбільшу кількість яких здобули вихованці спортивного танцювального клубу «Успіх». У нас участвували пари із Тернополя, із Чернівців, із Ровного, із Вінниці, із Житомира. И как бы очень сильный уровень показали. И в отличие от прошлого года, очень сильно поднялся уровень танцевания у всех танцоров нашей области.